У даний час світова спільнота живе в очікуванні чергового технологічного прориву, пов'язаного з розвитком і вивченням технологій з вищим ступенем застосування перспективних наукових розробок. І основні надії при цьому полягають на технології, пов'язані з нанотехнологіями, технологіями, що оперують структурами із розміру порядка нанометрів. Провідні країни світу давно вже оцінили інноваційний потенціал цих технологій і створили відповідні національні програми. Але Україна в цьому напрямку значно відстає. І підкреслюю, це відставання має не технологічний, а інтелектуальний характер. Налагодження виробництва шляхом залучення зарубіжних інвестицій і створення нових підприємств не вирішує проблему розвитку у суспільстві, зводячи країну просто до джерела дешевої робочої сили. І необхідно насамперед розвивати освіту в цій галузі, підвищувати рівень підготовки інженерних кадрів, чим завжди славилася наша країна. І через це підготовка інженерних кадрів повинна кардинально змінитися. Зрозуміло, що університет Україна, як один з провідних навчальних закладів, який не міг стояти осторонь цієї проблеми, зайнявся цією проблемою. На сучасному етапі професіоналізму якоїсь вузькоспеціалізованої професії буде явно не вистачати. І лідируючі становище в майбутньому природне займуть професії, пов'язані з фундаментальною освітою, заснованою на междисциплінарному підході. Яскравим прикладом междисциплінарного мислення, що досягло видатних результатів у різних галузях науки і техніки, був геній Леонардо да Вінчі. Взявши курс з моменту свого існування на створення, розбудову як сучасного класичного університету, який поєднує в собі як гуманітарні, так і інженерні спеціальності, колектив університету Україна досяг певних успіхів в цьому. З метою координації діяльності закладів освіти та установ для підготовки, передпідготовки спеціалістів інженерної галузі, забезпечення матеріально-технічної бази, спільного його використання, матеріально-наукового забезпечення навчального процесу, баз практик, створено комплекс інженерної освіти. За період існування комплексу більше ніж 1000 студентів, випускників Київського індустріального коледжу продовжили своє навчання в університеті Україна. Реалізовано експеримент щодо впровадження професійно орієнтованих програм вищої освіти. І з моменту започаткування цього експерименту в університеті Україна більше ніж 600 студентів отримали дипломи, навчаючись за цією програмою. Впроваджено нову спеціалізацію сучасні нанотехнології в інституті, за якою навчаються студенти не тільки хімічних спеціальностей, а спеціальностей інших напрямків. Станом на сьогодні відсоток спеціальностей інженерного призначення в університеті становить більше 40% відповідно до останньої ліцензії. Інженерно-технологічний інститут був створений за наказом президента університету Петра Михайловича Толончука в 2008 році. Сам президент, до речі, за фахом інженер. І на сьогодні в інституті існує 7 кафедр, з них 5 випускових. Це кафедра автомобільного транспорту, дизайну, технології харчування, електронної побутової апаратури та хімічної технології. І 2 кафедри – це кафедра сучасні нанотехнології та матеріали і кафедра соціальної безпеки. Серед викладачів інституту 14 докторів наук, з яких 9 працює на постійній основі, 59 кандидатів наук, з яких 39 працює на постійній основі. Значна частина контингенту інституту навчається за програмою експерименту щодо впровадження професійно орієнтованих програм вищої освіти. Досягненням інституту є створення підручників нового покоління, монографії, навчально-методичних комплексів дисциплін. Співробітниками інституту видано 5 монографій, 27 підручників, з яких 14 мають гриф Міністерства освіти і науки України. Інститут активно співпрацює з інститутами Національної академії наук України, іноземними, закордонними інститутами. І як результат цієї співпраці не тільки безліч публікацій, стажування, в тому числі і студентів, а 22 міжнародних діючих договори про співпрацю з цими закладами.